Друзі, бажаю здоров'я. Мене звати Владислав Новіков. Ми продовжуємо наш інформаційний ефір, не дивлячись на будь-які перепони, які можуть бути на нашому з вами шляху. І впродовж цієї години будемо аналізувати поточні події разом з політологом. Їх насправді доволі багато. Вони стосуються і внутрішньої ситуації нашої в Україні, і, звісно, військової ситуації, тої допомоги, яка нам може надходити. Ну і, звісно, ситуація з Ізраїлем. Ми бачимо, що саме геополітична картина світу розгортається таким чином, як не розгорталась, ну, найближчі дуже багато років. І ситуація набирає обертів. Тож ми будемо досліджувати все те, що відбувається. Разом з політологом Олексій Буряченко долучається до нашого ефіру. Пане Олексію, бажаю здоров'я. Да, вітаю вас, радий бачити та чути. І традиційно вітаю всіх наших шановних глядачів. Дякую вам. Давайте будемо говорити про нашу ситуацію внутрішню політичну, трошки поговоримо, а потім вже перейдемо до більш глобальних тем, хоча цю тему також можна назвати глобальною, зокрема. Наш президент підписав законопроект 9534 про повернення та відкриття електронного декларування чиновників. Тепер декларації будуть відкриті, відображатися в єдиному держреєстрі. Чиновникам потрібно надати їх не тільки за цей рік, а й за попереднє. Тож, давайте більш детально розповімо українцям, чому це важлива новина, на що вона впливає і що з цього у підсумку залишається. Це про відкритість, перш за все. Да? Це в рамках, в тому числі, наших євроінтеграційних прагнень. Тому що, ну, насправді, нічого таке декларування. Декларування – це такий мінімальний рівень публічного контролю за статками чиновників, ну, які підлягають все ж таки декларуванню. Це було закрито, ці реєстри, і не було обов'язкової вимоги для декларування. Але це можна було якимось чином мотивувати, якийсь там перший період після повномасштабного нападу Російської Федерації. Далі закриття реєстрів і недекларування чиновниками своїх статків стало насправді вже, ну, досить дискусійним питанням. Потім, коли, пам'ятаєте, в Верховній Раді це законопроект депутатський, який знов таки, хоча ніби відкривав є декларації, але через спеціальні запити, в тому числі через там доступ до публічної інформації з обмеженнями і так далі, тому подібне. Тобто, з однієї сторони, ну, ніби формально відкрили, от, забезпечуючи вимоги наших, в тому числі іноземних партнерів, от, але з іншої сторони, реально ці декларації залишалися закритими. Тоді президент, я хочу нагадати, Володимир Зеленський наклав відповідне вето на той законопроект і, ну, по великому рахунку зобов'язав Верховну Раду рішуче, так би мовити, да, натякнув їм на те, що все ж таки потрібно повноцінне повертати є декларування, тому що це, ну, як на мене, обов'язковий атрибут будь-якого демократичного суспільства. Ще раз повторю, це не про якусь там, там новий етап боротьби з корупцією чи ще про щось. Це просто, щоб громадяни могли зайти в єдиний реєстр будь-хто. Я, ви, наші шановні глядачі, і подивитися, а що заробив там конкретний депутат або місцевої ради, або Верховної Ради, або голова адміністрації за певний період часу. Насправді, там відображаються здебільшого такі дані, які, ну, приховати насправді неможливо. Тобто це береться довідка з бухгалтерії, да, от, і потім вона забивається в цей електронний реєстр. От, я не думаю, що там хтось, в когось вистачить розуму свої там корупційні доходи декларувати, да, які він ніяк не зможе підтвердити, адже це одразу буде автоматично кримінальна справа. Тобто якихось там яскравих викриттів, насправді, там корупційних, я тут не очікую. Але мені дуже цікаво, насправді, скільки чиновники різних державних установ,
органів місцевого самоврядування, правоохоронних органів, які підлягають декларування, все ж таки отримували за ті періоди, які вони не вим не передбачено було їхнє звітування. Адже ми ж знаємо, що та сама судова система, да, скільки там отримують, починаються з апеляції чи Верховний суд, це там апеляція близько 150-200 тисяч, Верховний суд там 400, може бути 500, 600, чиновники деяких міністерств навіть під час війни з шаленими преміями там в 500-600% заробляють там колосальні 60, 70, 80, 100 тисяч гривень. Тому, ну, насправді так, це неприємно для чиновників, яких раніше все було добре, декларуватись було не потрібно, ніхто по факту під час воєнного стану, в принципі, не взнати ззовні нічого не зміг, тому що завжди була відговірка, що воєнний стан і все не на часі, і після війни. А зараз, я думаю, що багатьом полетять незручні запитання, а чому настільки величезні премії і заробітні плати були виплачені під час воєнного стану, коли ми там збираємось по 5 гривень, по 10, хтось яке може, на дрони і на будь-яку іншу допомогу нашим Збройним силам. Ну, побачимо. Я думаю, інформації буде цікаво і більше, ніж достатньо. Ой, думаю, да. Будемо слідкувати. І разом з вами в тому числі. Давайте поговоримо тепер про геополітичні аспекти того, що відбувається. У Конгресі США обговорюють річний пакет допомоги Україні обсягом до 100 мільярдів доларів. Вашингтон Пост нам повідомляє. Wall Street Journal, перепрошую. А от Білий Дім, це нам вже пише Вашингтон Пост, може об'єднати допомогу для України та Ізраїлю в один пакет та подати спільну пропозицію для Конгресу для збільшення військового підтримки. Це, на думку адміністрації Байдена, має збільшити шанси на схвалення підтримки Києва. Ну, тут питань насправді дуже багато. По-перше, що ці події взагалі-то об'єднують, вони абсолютно різні по своїй специфіці, куди б не дивитися в ці події. А по-друге, тут же ще й питання частину. Наприклад, якщо з цих 100 мільярдів, там 8 піде Ізраїлю, то це одна річ. А якщо там половина на половину, це вже інша річ. Я бачу, що вам є що доповнити, так. Ну, от мої питання, взагалі-то, вони полягають в тому, чи буде схвалено цей пакет, і в контексті, звісно, оцього об'єднання пакету для України та Ізраїля. Я розумію, чому ви задаєте ці запитання, тому що вони лунають від наших шановних глядачів, тому на них просто ми зобов'язані давати відповіді. Тому я і показую, що там дійсно є певне питання. Ну, давайте так, розпочнемо з кінця відносно об'єднуючого пакету. Об'єднуючого пакету це означає, що два питання допомоги Україні та Ізраїлю об'єднують нормативно в одне питання. Але це не говорить про те, що сума в 100 мільярдів доларів, яка вже анонсувалася президентом США Джо Байденом, як допомога Україні, рекордна допомога історично Україні на найближчі 2 роки для того, щоб Україна уникнула будь-яких затримок з озброєнням та фінансуванням, поки буде тривати в США, скажімо, можлива політична турбулентність політичного процесу виборного, то сума на Ізраїль, вона буде додана окремим рядком, окремою статтею. Тобто окремо буде 100 мільйонів для України і окремо буде якась сума для допомоги Ізраїлю. Насправді, так, ці ситуації, ці війни, вони різні. Їх не можна змішувати, тому що і характер абсолютно різний, і масштаб абсолютно різний. Все ж таки, російсько-українська війна – це найбільша континентальна війна на європейському континенті після Другої світової. І навіть по кількості жертв, по інтенсивності бойових дій, звичайно ж, порівнювати з Ізраїлем – це просто неможливо. Більше того, я вам скажу, якщо, припустимо, брати допомогу від Європейського Союзу, такий маленький місточок перекинути, потім
повернемось до США, ну то я абсолютно розумію, що для Європи це питання безпекове, це питання їхньої безпеки. Допомога Україні. Все ж таки, погодьтеся, війна йде на їхніх кордонах. Ізраїль, ну, значно далі знаходиться суто територіально. Тому, перш за все, країни Європейського Союзу, вони, звичайно, я думаю, ми з першого рядка міжнародної допомоги, ми точно там залишимося підтримка України. Ізраїль не вийде на першу позицію. Але ми завжди підтримуємо Ізраїль, ми підтримуємо його незалежність, і, звичайно, як вже і неодноразово прореагував наш президент, ми хочемо сказати, що Ізраїль, звичайно, має право робити все для того, щоб відбити ці терористичні атаки. І тепер повернемося назад до Сполучених Штатів Америки, відносно об'єднуючого пакета. Ви знаєте, як на мене, це класний крок, цікавий з боку демократів, оскільки ми ж бачимо, наскільки складні політичні дебати були, особливо в Конгресі, де республіканці в більшості, ще й орієнтовано на радикальне трампійське крило, на налаштоване там публічно все ж таки антиукраїнські, там багато гасел лунає. І вони розуміють, що таку рекордну допомогу, 100 мільярдів доларів, це колосальна сума. Вони, скажімо так, дуже важко буде її провести через Конгрес, через Сенат. Якщо Сенат там, звичайно, ще більшість демократів, то в Конгресі це буде, така, знаєте, як фільм, місія невиповніма. Mm-hmm. І з іншої сторони, чому Ізраїль? Тому що в Ізраїля, в Сполучених Штатів, дуже сильна діаспора і дуже сильне лобістське наповнення. Отже, лобісти допомоги Ізраїлю, до речі, Ізраїль, так як і Україна, є стратегічним партнером Сполучених Штатів. Тому тут, насправді, такою червоною ниткою воно може бути суто нормативно об'єднане. Для цього є суто юридичне підґрунтя. І за допомогою, і тут же ми можемо об'єднати лобістські зусилля нашого МІДу, нашого президента, всіх наших горизонтальних зв'язків, в тому числі діаспоральних в Сполучених Штатах, з величезним впливом з боку все ж таки Ізраїлю на політику Сполучених Штатів. Там дуже багато, до речі, і етнічних євреїв займає серйозні посли в Сполучених Штатах, тому український пакет, прийняття його разом з допомогою Ізраїлю, значно підвищує шанси. Друзі, давайте будемо, можливо, цинічними, але нам головне своє робити. Нам потрібно ворога вибивати з нашої території. І особисто мені неважливо, як там кажуть, хоч тушкою, хоч чучелом, яким чином Сполучені Штати зможуть виділити нам цю рекордну допомогу в 100 мільярдів доларів. Якщо для цього потрібно йти одним пакетом з Ізраїлем, давайте будемо йти одним пакетом з Ізраїлем. Десь ми їх підсилимо, десь вони нас. І в цілому і ми, і вони одночасно боремося з авторитарними агресивними режимами. Тому це також абсолютно логічно об'єднує ці два кейси. Особливо цікаво на все це дивитися. Я маю на увазі на фінансову допомогу, яку оголосили в 100 мільярдів доларів, яку можуть прийняти. Особливо це цікаво дивитися з огляду на те, як декілька днів тому умовно росіяни кричали, що все, допомоги Україні не буде ніякої, все їх там кинули, кранік закрутілі, і тут на тобі 100 мільярдів доларів. Невдахи по життю. В вашому ефірі я б не прогнозував, що події, які відбуваються навколо Ізраїля, вони стануть додатковим чинником підсилення допомоги для України. І вони, і росіяни знов ж таки прорахувалися разом з Іраном, коли вони думали, що вони розфокусують увагу демократичного світу, перш за все,
Сполучених Штатів і зможуть зіграти на якійсь політичній повістці на радикальних трампістів-республіканців, кажучи на американцям, що ну дивіться, раніше ви допомагали Україні, а зараз ще й на Ізраїль на ваші плечі, і взагалі давайте це все завершувати і голосувати за республіканців. Ми бачимо, що сталося рівно навпаки. І американці зрозуміли, що потрібна підтримка більша Україні. Вони зрозуміли, що боротися з авторитарним режимом по всьому світу треба більш рішуче, з більшим силовим компонентом, аніж на раніше. І навіть зараз по соціологіям шалька, так би мовити, терезів поступово навіть йде в сторону демократів, адже вони отримують голоси невизначившихся американців. Тому, як на мене, абсолютно логічно, що Джо Байден показує свою рішучість і електорату, і усьому світу, і не просто каже про черговий пакет там в декілька мільярдів доларів, до чого ми, в принципі, вже до такої підтримки звикли, ну так, в гарному розумінні цього слова, а він каже про рекордний пакет 100 мільйонів, і погодьтесь, 100 мільйонів – це не 53, це не 28, знаєте, якась така на мільярдів, 100 мільярдів, да? Це не якась така дуже різнісна сума, а 100 мільярдів доларів ляже в свідомість американського виборця дуже добре. Тому з цього ми можемо зробити висновок, що, звичайно ж, допомога Україні стане одним із основних, якщо не основних, треків у виборчих перегонів і самого Байдена, і, відповідно, демократів в цілому. Ну і це, насправді, дає нам серйозні надії на збільшення, ще навіть збільшення підтримки з боку Сполучених Штатів та наших партнерів. Я би хотів з вами також ще продовжити і поглибитися в тему відносин Ізраїля і, наприклад, Росії, тому що будь-яка взаємодія з Росією, вона приводить до смерті. Вона приводить до того, до чого взагалі-то призвела наша взаємодія з Росією, Ірпінь, Буча, Маріуполь, все це ми знаємо. Ізраїль теж певним чином, влада ізраїльська взаємодіяла з Російською Федерацією, про щось домовлялась, навіть коли ці терористичні угруповання проникли на територію Ізраїлю, навіть тоді лунали деякі меседжі від послів, які спілкувалися з Росією, про те, щоб якось домовитись, якось деескалацію. Такі трошки наївні погляди на те, що Росія по-перше, чимось допоможе, а по-друге, що з нею взагалі можна вести якісь діалоги. І ця, можливо, певна наївність є певним злочином того, що сталося. Бо результат ми побачили. Вбиті, закатовані люди, сім'ями вирізані. Зрозуміло, що це зробили руками Хамасу. Але так наївно дивитися і казати, що Росія там ні при чому, чи робити вигляд, що щось можна якось десь обігнути цю тему, це знову ж таки повторення, майбутнє повторення якогось такого злочину. Ви знаєте, як на мене, це не наївність. Ізраїльтян, ізраїльські спецслужби, той же Мосад, сказати, що вони наївні, це дуже легковажно, як на мене. Вони виграли не один військовий конфлікт, вони вигравали в реальних військових спецопераціях і на чужій, і на своїй території. Вони завжди перемагали, виходили переможцями як з прямою агресією з боку інших держав, здебільшого своїх сусідів, звичайно, і того самого Єгипту можна згадати, да? І сили завжди їх перевищували. І навіть пам'ятаєте, да, коли на випередження Ізраїль наніс удар, розгромивши угрупування, яке от-от мало на них нападати, тим самим, в принципі, купувавши майбутню
кровопролитну війну з незрозумілим розвитком для самого Ізраїлю. Ізраїль, як на мене, показав свою силу, але в цьому він отримав певну свою слабкість, оскільки почали використовувати, в тому числі я глибоко переконаний в тому, що і російські спецслужби доклали до того руку, можливо, разом з Іраном, оскільки Ізраїль напряму звинувачує Іран в підтримці, в ініціативі цього терористичного нападу. Що перед тим, як це зробити, ми ж бачили, наскільки політична складна ситуація була в самому Ізраїлі. Ізраїль проходив цілий цикл виборів, перевиборів, коли не могли б не сформувати уряд. Пане Олексію, а це все... чи можна я хотів би поточнити питання, саме щоб ми правильно його розглянули. На ваш погляд, зараз взаємодія Ізраїля з Росією поміняється чи ні? Та я до того і підвожу, що Ізраїль – така держава, яка вимушена враховувати величезну кількість факторів і ризиків як всередині, як релігійного змісту, так і держав, які мають до них територіальні та інші претензії. Тому наживати собі додаткового ворога в публічній площині в вигляді Російської Федерації, я не думаю, що вони будуть. От, тому вони публічно і звинувачують зараз у всьому на абсолютно очевидну сторону – це Іран, в принципі, як я вже щойно і зазначав. Але чи прораховують ці ризики, що частина з них іде від Російської Федерації і саме на Путіну, Російській Федерації, вигідна дестабілізація в Ізраїлі? Та, звичайно, так. І те, що вони про це відверто не говорять, це абсолютно не означає, що вони цього не прораховують, не знають і не розуміють. Я глибоко переконаний, що на взаємовідносини Ізраїлю та Російської Федерації, ну, незначно погіршаться після даної терористичної атаки на Ізраїль, тому що, ну, якось так вийшло, що і на день народження терориста Путіна це відбулось. І багато хто каже, в принципі, навіть наш МІД, наш президент, що ці авторитарні режими, вони об'єднуються в боротьбі з демократичним світом і намагаються запалити максимальну кількість гарячих точок по всьому відповідно світу, щоб знищити своїми ж руками архітектуру сучасної світової безпеки. Тому, даючи пряму відповідь на ваше запитання, чи погіршиться їхні взаємовідносини з Російською Федерацією, так, погіршиться. Але чи прямо вони про це скажуть і звинувачать на Російську Федерацію в агресії, ну, в мене є великі сумніви. Почув вашу відповідь. І будемо розглядати, як буде змінюватися ситуація, бо ми вже про це поговорили. Так, хотілося продовжити тему, небагато часу залишається, але от буквально в 3 хвилинки, якщо вкладетесь, буде дуже добре. Роберт Кеннеді-молодший буде приймати участь в президентських виборах в США, але тут є момент, він не буде від демократичної партії, балотуватиметься як незалежний кандидат. Чи вбачаєте ви в цьому якісь такі уловки, скажімо так, політичні, для того, аби зібрати голоси. Ну і нагадаю, що раніше Роберт Кеннеді-молодший відзначився низкою суперечливих заяв. Зокрема, він заявив, що Росія напала на Україну через те, що Вашингтон обманув Москву, розширивши кордони НАТО на схід. Також він говорив, що США своїми маніпуляціями втягла Україну у війну, а саму повномасштабну агресію РФ вже нібито давно можна було закінчити мирним шляхом. Але Сполучені Штати ці можливості проігнорували. Можливо, це, знаєте, таке собі збирання голосів електоральних, оці заяви, можливо, ні, не знаємо. А взагалі-то, якщо приймуть цей пакет допомоги, то нам вже і все одно, що то було. Але в будь-якому разі процес триває, і за процесом потрібно стежити, бо від цього залежить допомога і, відповідно, хід бойових дій, швидкість і наші життя. Тож,
Це технологічна історія, як на мене, це абсолютно очевидно. Тому що ми бачимо, слідкуємо за такою неоднозначною риторикою з боку Кеннеді, цього нащадка. І те, що він буде балотуватись не від демократів і не від республіканців, ну, звичайно, він мав від демократів би балотуватись, але там є Байден. Звичайно ж, заважати він не буде з однієї сторони, а з іншої сторони, як на мене, ця технологічна історія може полягати в тому, щоб на отакій неоднозначній риториці, в тому числі по питанню України, відібрати голоси в республіканців, відібрати голоси в тому числі в Трампа. На даний момент, згідно попередньої соціології, він вже має близько 14% підтримки. Це насправді дуже багато, оскільки він об'єднує в собі зараз голоси людей, які не готові голосувати серед республіканців за Трампа і не готові голосувати серед демократів за Джо Байдена. Це дуже цікава електоральна ніша, яка, звичайно, грає на стороні демократів. Адже якщо з однієї сторони він відтягне голоси від Трампа, як їхнього основного кандидата, скоріш за все, це може все ж таки наблизити перемогу Байдену з однієї сторони, а з іншої сторони, другого якогось сильного кандидата в республіканців просто немає. Трамп всіх там загнубив ще в зародиші. Там друге місце, скільки там в Десантіса, скільки там, чи 7, чи 6%. Да, ну тобто там він абсолютно уже навіть цьому Кеннеді не конкурент. Тобто при гарному розкладі він гіпотетично може зайняти друге місце в перегонах з Джо Байденом. Ну а це, як на мене, феноменальний результат, тому гонка в Сполучених Штатів тільки така політична починається, і ми бачимо цікаві ходи з боку різних сторін, і Трампа по Конгресу, і Байдена по 100 мільярдів для України, тепер Кеннеді виходить на політичний ринг. Ну, я думаю, це буде надзвичайно гарячі перегони в Сполучених Штатах. Ох, будемо дивитися і аналізувати, в тому числі, і дякую вам з вашою допомогою, будемо це робити. Бажаю вам гарного дня, був радий поспілкуватися, і дякую за ваш аналіз. На все добре. Олексій Буряченко, політолог, долучався до нашого ефіру, і ми говорили про основні аспекти геополітичного життя. Звісно, поговорили і про підтримку, та, яка буде відбуватися зараз, більш докладніше про це поговоримо, бо там є певна низка аспектів, які нам з вами потрібно розуміти. І, звісно ж, про це більш детально будемо говорити. Давайте ще почнемо з тих новин, які вже є. Володимир Зеленський розпочав зустріч із президентом Румунії Клаусом Йоганнісом у Бухаресті. Тож, що сказав наш президент? Зараз на екранах можете бачити фотознімки свіжі. Вони відображають цю саме зустріч. Бухарест, Румунія – офіційний візит до наших добрих сусідів, які підтримали нас у найскрутнішу мить. І чия підтримка з часом лише зростає. Буду радий бачити пана президента Румунії. У нас великий спектр тем для переговорів. Передусім, Україна вдячна Румунії за щиру та масштабну допомогу, яка значно посилює наш захист, а також за максимально конструктивну солідарність, яка дає нашим країнам змогу бути вагомими донорами безпеки для світу, зокрема продовольчої. Ми вже налагодили співпрацю, яка підтримує стабільність багатьох інших народів і можемо її ще розширити. Говоритимемо сьогодні про подальшу безпекову взаємодію, розвиток авіаційної та інших оборонних коаліцій, посилення нашої ППО, загальну архітектуру безпеку в регіоні Чорного моря та відносини з нашими партнерами. Цей візит принесе користь обом нашим народам. Надихаючи слова, дуже добрі слова, будемо сподіватися, що все пройде максимально результативно. В принципі, ці сподівання, вони абсолютно обґрунтовані, тож ми будемо стежити за цією зустрічю, повідомляти, що саме буде ухвалено, які ще будуть заяви. Ну і давайте поговоримо саме про певну допомогу, яка стосується і в тому числі військової допомоги. Видання «Нью-Йоркер» пише, що
президент Байден не давав Україні атакамс, бо боявся реакції Росії, але у вересні схвалив їхню передачу. Тут важливо підмітити, що ця передача була схвалена ще до того, як наш президент приїхав до Сполучених Штатів. За даними видання, аргументом американського лідера було те, що надання Києву далекобійної зброї означатиме для Путіна неприйнятну ескалацію, оскільки вона здатна досягти території Росії. В цьому контексті ця фраза максимально розбивається об фундамент тих військових подій, які вже були, про успішні кейси використання західного озброєння, в тому числі і використання і хаймерсів, і низка інших ракетних комплексів, саме в тих правилах і тих умовах, які були вже обговорені. І це не просто якийсь один день, чи тиждень, чи місяць, це вже більше року виконується. І, в принципі, це являє собою достовірність того, як саме ми будемо використовувати це озброєння. Тож, ця фраза президента Байдена, ну, її можна швидко, скажімо так, не те, щоб спростувати, а зробити дуже потужний контраргумент. Інша ключова мета – зробити так, щоб ми не опинилися в ситуації, коли ми рухаємося до Третьої світової війни, сказав минулого літа радник Байдена з питань нацбезпеки Джейк Саліван. Ну, особливо надати зброю Україні і дуже швидко допомогти завершити нам цю війну і зберегти життя – це якраз таки вихід для того, аби ця війна не починалася. Бо Китай ж дивиться на все, як це відбувається, і він дивиться на цю дестабілізацію. А ще він побачив дестабілізацію в Ізраїлі. І Сполучені Штати Америки вже вимушені і там приймати участь, аби зберегти свій контроль і зберегти ситуацію стабільною. А ми розуміємо, що навантаження те, яке було від нашої війни, воно дуже потужне. Ще сюди додається ситуація в Ізраїлі. І, звісно, контроль дуже важко втримувати. Тому, от, наприклад, Китаю ця картина, скоріш за все, буде дуже до вподоби. І от, аби не призвести до Третьої світової, то конфлікти ці і війни ці потрібно закінчувати якомога швидше, а не тримати їх і боятися, що якась там ракета вдарить по території Росії. Те, що їх ракети б'ють по нашій території, це виходить не тероризм, це якась абсолютна норма. І відповідати по території Росії виходить не можна. А от в випадку, наприклад, з тим же Ізраїлем, то швидко там все зрозуміли, хто де терорист. Хоча те, що відбувалось там, відбувається в Україні майже не щодня. Ну, це окрема велика тема для обговорення. Ми в будь-якому випадку дякуємо за те озброєння, яке вже було надано, але не без конструктивної, скажімо так, критики. В цьому питанні не обійтися, бо говоримо про наше з вами життя. Однак, як тільки Великобританія та Франція передали навесні 23-му році Україні свої далекобійні ракети «Шторм», «Шедоу» і «Скальп», цей аргумент уже не діяв. Ну, як далекобійні? Далекобійні, але не такі, як «Тамагавки», наприклад. 200 кілометрів – це дуже прекрасно, це дає нам змогу бачити регулярну бавовну, яка відбувається в Криму. Але це ракети, будемо відверті, малої та середньої дальності. Навіть просто малої дальності, а не далекобійні. Далекобійні ракети всі розуміють, ті, хто знаходиться у військових лав, вони розуміють, що далекобійні ракети – це 2000 кілометрів. Оце далекобійна ракета. Оце помогло нам вирішити питання дуже швидко. Цитата. Що нас стримувало, так це те, що це виснажило б наші запаси в той час, коли нам знадобляться ці ракети на випадок непередбачуваних обставин, чи то з Іраном, чи то з Північною Кореєю, чи то з Китаєм. Ну, якщо б 100 ракет атакам з дальністю 500 кілометрів дуже сильно виснажило б Сполучені Штати Америки, і їм би було дуже скрутно реагувати на ситуації, які відбуваються в Китаї. Ну, окей, давайте візьмемо цю версію як основну. Але пройшов вже час, можливо, було б ці 100 ракет вже виготовити і передати без урону для свого військової безпеки. Можна було б? Можна було б. Тож, аргументи ці, знаєте, тліють дуже швидко.
Ще один американський чиновник розповів виданню, що до грудня 22-го року Саліва намагався змусити президента США використати загрозу відправки Атакамс як важіль впливу на росіян. Він тиснув на Байдена, чому б нам принаймні не сказати, що ми надішлемо Атакамс, якщо ви не припините обстрілювати міста. Він наводив цей аргумент щонайменше півроку, а президент не хотів цього робити, заявив він. Видання «Нью-Йоркер», не посилаючись на конкретне джерело, повідомляє, що у вересні цього року, незадовго до приїзду до США президента України Володимира Зеленського, Байден схвалив відправку «Атакамс» до України. Насправді, знакове схвалення і абсолютно ж прогнозоване. Ну, це було і з «Хаймерсами», і з літаками, і з «Атакамсами». Було ж прогнозовано, що це все буде. І, ну, тут питання тепер полягає в тому, яка наступна ціль України, чи збільшувати те озброєння, яке вже є, чи питати якесь нове озброєння. І дуже добре, що це озброєння з'явилося. Ми будемо спостерігати, як воно буде привносити перемогу, і будемо сподіватися, що це все буде дуже швидко. Ну і от, якщо говорити про допомогу від Сполучених Штатів, ми вже тут впродовж цих 2 годин поговорили про 100 мільярдів доларів, які будуть розглядатися, щоб їх виділили, а точніше сума від 50 до 100 мільярдів. Про це нам повідомляє видання Wall Street Journal. Як йдеться у матеріалі, вони кажуть, що ухвалення великого пакету, достатнього для того, щоб підтримати Україну до наступних виборів у США, стане потужним сигналом за кордоном, що хаос у Палаті представників не вплине на довгострокову підтримку Києва. І тут 100% ми погоджуємося в цьому твердженні. Сенатори заявили, що нова допомога має бути надана в період між поверненням Сенату з канікул 16 жовтня та закінченням терміну дії чинного тимчасового законопроекту про витрати 17 листопада. Ну, тобто, дуже швидко це може бути ухвалено. Вони висловили обережний оптимізм щодо ухвалення більшого пакету. Це достатньо хороша новина. Як ми вже проговорили з геополітиком, точніше геополітологом, щодо поділення цієї допомоги між Україною та Ізраїлем, от пан Олексій Буряченко висловив таку думку, що якщо це прискорить нам цю допомогу, то потрібно бути за. І от NBC News повідомляють, що Сполучені Штати можуть об'єднати допомогу Україні з пакетом підтримки Ізраїлю. Білий Дім і Конгрес США розглядають можливість об'єднати допомогу Україні з пакетом підтримки Ізраїлю. На думку двох проукраїнських законодавців обох партій і чиновника Білого Дому, такий підхід може допомогти забезпечити додаткове фінансування України попри певну опозицію з боку республіканців. Утім, остаточного рішення поки немає, додають журналісти. Зазначається, що група консерваторів у Палаті представників рішуче виступає проти нового фінансування для України, про яке просив Білий Дім. Водночас виділення додаткової допомоги Ізраїлю після нападу бойовиків Хамас на країну не викликає такого опору серед членів Конгресу США, пише NBC News. Ми бачимо, складна дійсно ситуація. Як вона буде вирішуватися, ми точно не знаємо, але так, маємо те, що маємо. В будь-якому випадку ця допомога – це вкрай необхідна нам допомога. І якщо вона надійде хоча б в розмірі 50 мільярдів, це вже буде щось. Ну і, звісно, наша країна, вона переозброюється дуже шаленими великими темпами. І треба тримати на утриманні літаки F-16, треба обслуговувати і літаки, і злітно-посадкові смуги, і мати протиповітряну оборону, щоб перекривати ці новітні літаки. Це все дуже великі кошти, і оця сума в 100 мільярдів, можливо, і покажеться комусь дуже великою. Але якщо подивитися з огляду на витрати щодо обслуговування, тільки обслуговування, то це буде дуже кругленька сума. Ну, якщо повертатися в такий, знаєте, трикутник Ізраїль, Україна, США, то тут без росіян в цьому трикутнику, звісно, не обійшлось. Соловйов сказав: «Я єврей, але не ізраїльтянин». На російському телебаченні продовжують глумитися над Ізраїлем і російськими громадянами, які туди емігрували. Черговий доказ того, що не все в них з головою в порядку. Давайте подивимося це відео. Я в тисячу, вот не знаю, в который раз вам повторю, запомните свой. Никакой Бучи, никакие русские никогда не устраивали. Это не в коде русского солдата. Это не в коде православного человека.
так себя не ведем. Так себя не ведут русские мусульмане, русские буддисты, русские иудеи, русские православные. Русский солдат себя так не ведет. Наша страна ничего подобного тем картинкам, которые мы сейчас видим оттуда, не позволяет себе, не позволяла себе никогда. Как ты совершенно справедливо отметил, это не в коде нашего народа, не в коде нашего солдата, и слава Богу. И это одна из причин, почему мы, собственно говоря, так любим свою родину. Ну, абсолютно нацистські оці морди, які нам говорять про те, що там в коді в них щось не написано. Друзі, ну який код? Є фактичні дані ваших звірств, які вже підтверджені незалежними і ЗМІ, і це все буде розглядатися, і буде і трибунал в тому контексті. Про які там коди може йти мова? Який генетичний код? Ми бачимо ваш генетичний код. Ви там, де з'являєтесь, там починається хаос, там починається смерть, там починається Буча 2, 3, 4, 5. От те ж саме і з Ізраїлем відбувається. Оці всі, ну скажімо так, потуги домовитися з Росією, вони завжди приводять до того, до чого ми от побачили те, що відбувається. До страт, до катувань, до тероризму, відкритого тероризму. Допоки вони там цим коблом своїм сидять і говорять те, що говорять, нічого нормального на цій планеті бути просто апріорі не може. Тому задача номер один у людства – вичистити все те, що там зібралося. Ну і якщо продовжувати в контексті того, що ми з вами говорили, то, звісно, от можна додати ще заяву посла, який сказав, що Ізраїль не порівнює свою війну з Україною. Посол Ізраїлю в Києві Міхаель Бродський заявив, що не можна порівнювати протистояння з Хамас та війну Росії проти України. Про це він повідомив в інтерв'ю. Звісно, це коректне висказування абсолютно з різних боків. Ми вже вивчили це. Але тут важливі акценти. За його словами, будь-які паралелі між Україною і Ізраїлем некоректні, оскільки це принципово різні конфлікти. Україна стикається з ядерною державою. Ми перебуваємо у стані війни з добре підготовленими та мотивованими терористичними організаціями. На питання про те, як Ізраїль оцінює роль Росії в атаці терористів Хамас, дипломат відповів, що не хоче спекулювати та оцінювати роль різних країн. Ну як так? Питання таке от просте. Вони використовують озброєння російське, яке там з'явилось, невідомо як так. І ви не хочете прокоментувати, як це озброєння там з'явилось і вбивало ваших мешканців? Це гостре питання, на яке, ну, скоріш за все, це питання будуть задавати вам ізраїльтяни, які від рук от цього озброєння в руках Хамас постраждали. Але на це питання прийдеться відповідати, як і на багато інших питань. І в цьому контексті тут потрібно жорстко і зрозуміло вистроїти відносини і вектор взаємодії з Росією. Ми розуміємо багато аспектів, але навряд чи ваші громадяни будуть толерувати таке відношення, коли Хамас використовує російське озброєння, російські технології, щоб вбивати ізраїльтян, а ви не хочете оцінювати роль різних країн. Друзі, дякую, що ці дві години були зі мною, з командою 24-го. Ми будемо продовжувати слідкувати за новинами. Далі ефір підхоплять мої колеги. Дякую за вашу увагу. Ми переможемо. І перемоги нам усім ще раз бажаю. До зустрічі.